Раніше судимий млинівчанин їздив райцентром на краденому автомобілі. Затримати його вдалося, коли він сів за кермо на підпитку і невпевнено від'їжджав від одного з місцевих барів. Свідками дивних маневрів стали працівники ДАІ. Зупинивши позашляховик Міцубісі Паджеро, інспектори відчули із салону запах алкоголю. В ході перевірки було встановлено, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння, керував даним автомобілем без посвідчення водія, реєстраційних документів на транспортний засіб та проходження державно-технічного огляду. Водій, 22-річний млинівчанин Олександр, у свій ще молодий вік встиг двічі побувати на лаві підсудних і невдовзі ризикує опинитись там втретє. Підстава більш ніж серйозна. Міцубісі Паджеро, на якому затримали молодика, виявився краденим. При перевірці було встановлено, що даний автомобіль знаходиться в розшуку з жовтня місяця 2010 року в місті Києві. Чи буде за цим фактом порушена кримінальна справа, зараз вирішують співробітники міліції. А тим часом автомобіль працівники ДАІ доставили на штрафмайданчик і вже сповістили його власнику приємну новину.